Арлах Шамлар у середу ввечері на АТР Мозмозлар. Не випадково ми говоримо українською мовою. До речі, представимося. Еміне Джевпар в студії. Осман Пашаєв. Наш гість Вахтанг Кіпіані. Саме тому ми почали вже українською. Гість наш з Києва. Історик, журналіст. В минулому телевізійний навіть журналіст, наш колега. Добрий вечір. Вітаю вас. І можна перше питання у нас традиційно запитує Осман, хочу я. Ви себе вважаєте грузином чи українцем? Я грузинського походження, але я українець. Ага, І мої діти ще більше українці, ніж я, звичайно. У нас татари, Осман і я, і ви, і ми розмовляємо українською мовою, це чудово. Ну, Осман, давай, на що? Тиждень вже в Криму, я знаю. Да. Що ви тут робите? Я цілий тиждень провів в Партеніті, і от сьогодні повертаюся додому. Я став щасливим учасником лотерейного цього квитка і отримав можливість бути тиждень серед 25 людей з усієї України, які виграли участь в проєкті «Аспен Україна». Це такий американський проєкт, який спочатку був перенесений на український ґрунт фондом Пінчука, потім фонд Пінчука відмовився від його фінансування, але він живе завдяки першим студентам цієї програми. Тобто така форма громадської самоорганізації. І там люди від Луганська до Волині, Тернополя, Харкова і так далі, і ми говорили про класичні філософські тексти Арістотеля, Платона, Прудона, сучасні тексти Гавела, наприклад, чи Ернандо де Сото. І ми мріяли про майбутню країну. Це такий клуб інтелектуалів, да? Аспен зараз? Це дискусійний клуб, в якому проявляється лідерство, воно називається відповідальне лідерство, і народжуються ідеї, які мають створити нову країну. Нас всіх, від Луганська до Західної України. Нові масони такі, так? Так, до речі, наша львівська колега Ірина Магдиш сказала, коли фартушки будуть видавати ці масонські. Звичайно, це не масонство, це дійсно вільне інтелектуальне суперництво, але можна сказати, ми реально об'єдналися. Оце така модель, нам було дуже важко. А ідея створити Владометр де з'явилася? Владометр – це оригінальна українська ідея. Ми просто побачили десь в інтернеті американський сайт Обама. Нам глядачам треба пояснити. Владометр – це сайт вимірювання політичної відповідальності. Це якось пов'язано з рухом чесно, да? Чи ні? Це окремо, Владометр – це є одне, а рух чесно – це трошки інше. Тобто це всякі індикатори зараз з'являються, які вимірюють? Так, ми хотіли створити такий інструмент, який би вимірював, от політик X, він хороший чи поганий. Ми не кажемо про ідеологію, як казав Ден Сяопін, головне, щоб мишей кішка ловила. В даному випадку політик може бути комуністом, регіоналом, чи бютівцем, чи ким завгодно. Тобто не дається оцінка, дається просто по факту, чи зробив, чи не зробив. Він пообіцяв відкрити дорогу. Питання: відкрив чи не відкрив? Обіцяв оприлюднити декларацію. Оприлюднив чи ні? Обіцяв покращити життя вже сьогодні. Покращив чи ні? Відповідно, ця шкала дозволяє показати. У нас на сайті vladometr.org там є понад 3000 обіцянок від приблизно 150 українських політиків. Від голів сільрад до президента. Причому президент, для мене в лапках, Янукович і прем'єр-міністр Азаров є лідерами як за кількістю виконаних, так і за кількістю невиконаних. Вахтанг, Крим – це лише так місце, як для поетів срібного віку, які у Максиміляна Волошина тусувалися. Чи для вас цікавий він чимось оригінальним, саме кримським? Ви ж відомі тим, що збираєте, у вас, мабуть, найбільша колекція газет, різних, навіть маргінальних. Вже набагато більше. Сам видав, саме видавництво радянського часу. Це теж чим ви цікавитесь? Що вас цікавить в Криму? Крим цікавий тим, я не дуже добре знаю, хоча я тут часто буваю. За минулий рік я був разів 7, напевно, всіх. Наш Ньюзрум помітив, що ви частенько тут буваєте, і дуже цікаво, що саме ви тут робите. Зачастив. Я, як правило, спілкуюся зі студентами. Я вважаю, що це найбільш вдячна робота з того, що я роблю, крім виховання дітей і роботи журналістами. А їх у вас 3? У мене 3, так. І от я працюю ще й лектором таким мандрівним, який їздить по університетах і розповідаю про те, що я знаю. Тобто я не перебільшую рівень своїх знань або аналітики, я просто розповідаю те, що можу знати, зокрема про періодичну пресу. Тобто в мене є такий спецкурс, я його читаю в Українському католицькому університеті у Львові. І, в принципі, я готовий його читати в інших університетах. Такі розмови йдуть. Я розповідаю про становлення незалежної преси в Радянському Союзі з середини 60-х років до кінця радянської доби, тобто до 91-го. І тут дуже важливо, що кримські татари, не в Криму будучи, створили прецедент періодичного поширення інформації. І коли я починаю будь-яку лекцію в Сімферополі, чи у Львові, чи в Києві, чи де-інде, я кажу, першим періодичним виданням, яке виходило в Радянському Союзі поза офіційну цензуру, були інформації кримсько-татарського народу. Вони не мали спільної назви, але в кожній з них була новина, або позиція, або заява, або передрук з газети з коментарем. Тобто якась інформація, яка була потрібна до розповсюдження. І наскільки я знаю, зокрема з досліджень вашої колеги Гульнари Бекірової, іноді наклад, тобто кількість рук, в яких побував цей листочок, це могло бути десятки тисяч людей. Ви знаєте, колись у нас була в гостях Лариса Івшина, це головний редактор
редактор газети «День», і вона сказала, що коли я спитала в неї, чи можна вона взагалі пакетом, наприклад, голосувати за Голодомор або депортацію і разом якось просувати це на міжнародній арені, вона сказала, що не треба загострюватись на історії. От як ви вважаєте, чи треба оцю історичну правду довести до українців, наприклад? Тут, звичайно, є дві відповіді. З одного боку, треба обережно до цього ставити, з другого боку, це не можна не робити. Відповідно, я не державний діяч, я не роблю це за державні чи за якісь партійні кошти. Це мої особисті кошти. І тому не створити історичну правду, я як людина, яка цікавиться історією, не міг. І багато людей мені сказали, це ж ідея лежала на поверхні. Зараз про проєкт «Історична правда» вже на перейшли українській на історичну правді. правду. І в цьому сенсі, звичайно, кримські татари, українці, євреї, всі, хто тут живе, мають знати свою історію. І в цьому сенсі знання історії – це не те, що заважає, а це те, що створює проекцію майбутнє. Звичайно, в історії можна знайти, будучи добрими людьми, моменти порозуміння, будучи злими людьми, можна знайти, коли ми друг з другом щось там мали проблеми, українці з кримськими татарами. Але ж були століття і співпраці, і на рівні Криму, і на рівні центральної теперішньої України. Пам'ятаєте, Табачник після великих українців сказав, що якби не Ярослав Мудрий, то ми б зараз розмовляли турецькою чи татарською. Як ви погоджуєтесь? Табачник – це провокатор. І попри те, що він багато книжок прочитав, його розум він не сягає вище. Ми кажемо зараз про Табачника, міністра освіти України. Так, це такий візаві, можна сказати, багаторічний. І людина, яка професійно працює на нестворення української нації. Тобто він російський націоналіст, він цього не приховує, він там навіть видав, про нього нібито, але це насправді це сам він видав про себе брошурку, де він пише, що він ледве не з Романовими в родстві, так би мовити. Тобто, це для мене вже смішно, коли людина в 21 столітті про такі речі каже, але він російський шовініст. І, відповідно, він робить все, щоб оцей суспільний діалог чи якесь порозуміння, міжнаціональне, зокрема, не стали фактом нашого буття. Тобто, не просто, щоб ми писали в книжці, що ми толерантний народ, а щоб ми цю толерантність проявляли реально. Щоб кримські татари чули росіян Криму, щоб кримські росіяни чули кримських татар, щоб свобода чула національних меншин, щоб національні меншини розуміли свободу. І в цьому сенсі... Я знаю, що зараз на «Історичній правді» є ідея створити сторінку про депортацію, про життя під час депортації. На твій погляд, що буде цікаво українському читачеві дізнатися про це? Про депортацію чи про кримських татар? Або про кримських татар. Ідея така, зробити при «Історичній правді» такі субсторінки, такі спеціальні окремі сторінки, які будуть розповідати про важливі точки ХХ століття в історії всіх народів України, які тут є. У нас вже є перша сторінка про Голокост. Тепер ми зібрали кошти, так кинувши через Фейсбук оголошення, ми збираємо кошти. Я зібрав десь 11 тисяч гривень від 30 приблизно людей, яких я в більшості не знаю, на сторінку про Голодомор. І вона протягом місяця вже буде. Сторінку про Голокост хто профінансував? Там фонд Пінчука і кілька західних посольств. І тому сторінку про Голодомор теж українці, народ. Тобто кримські татари теж мають Мені фінансувати. здається, що так. Було б логічно, щоб кримські татари профінансували, зібрав кошти, матеріали, написали статті, написали спогади. Плюс написали те, що вже давним-давно написано. Тобто те, що є очевидним для конкретного вченого, чи публіциста, чи журналіста, чи члена родини. Твоє послання, ніхто за вас це не зробить. Звичайно. Поки ви самі Ми не... можемо стати, знаєте, ракетою-носієм. Тобто, коли це друкується в газеті, чи Авдет, чи в «Голос Крима», чи якійсь іншій газеті, яка працює з громадою, чи для громади, а в «Українській правді» це інша аудиторія, яка в кращому разі розуміє, в 44-му році татари виселили. Причому за що саме? Звичайно, особливо люди від 40, як я, і старше, точно знають радянську цю Сусловську, чи якусь ще сталінську, беріївську формулу, як ізмінників Родини. І, відповідно, це залишилось. У мене, до речі, до кримських татар є особливий сентимент. Я вам скажу чому. Я жив до 81-го року в Новоросійську. І Новоросійськ – це було одне з тих міст, де кримські татари жили. Я, звичайно, цього не знав. Я був допитливий школяр. І один раз я підходжу до кіоска преси, де я купував там якісь міські газети, і лежить газета абсолютно незрозуміло для меня. Я кажу, а что это за газета? А продавец говорит, да я сама удивляюсь, первый раз прислали, я вообще не могу понять, что это. Ну, на всякий випадок, вона 3 копійки коштує, я її купив. Це була газета «Ленін Байроги». Тобто газета, яку ви, очевидно, знаєте, але кримчани інші можуть і не знати, що була така єдина газета в СРСР кримсько-татарською мовою. І, відповідно, я її купив ще на початку 80-х років. Для чого? То перші сентименти у вас з'явилися тоді. А потім, коли я знайшов енциклопедію, я, звичайно, пішов в радянську енциклопедію, знайшов гасло на цю і прочитав,
що є така газета, яка видається в Узбекистані. І до перебудови, і я У бачив... вашій колекції зараз є всі кримсько-татарські газети за всі часи, які... У мене, на жаль, нема Терджемана, звичайно. І Часів Гаспринського, це біда, і я шукаю цю газету. А інший Гаспринський багато чого видавав. Є щось інше? З 19 століття і початку 10-го мене немає. У мене є газети, наприклад, спочатку вже 20-х років, різні кримські газети, і білогвардійські, і часів кримських урядів, і вже і кримсько-татарські є арабською графікою, і кирилічними текстами. Є окупаційні газети часів Другої світової війни, є повоєнні газети, ну там Леонід Береги, є, сам видав кримсько-татарський, небагато, але є. От мене як жінку цікаво, де ви все це зберігаєте? Напевно, для дружини це теж... Треба поговорити з моєю жінкою, вона свята. Я зберігаю поки що більшу частину колекції в себе вдома. В себе кімната вже закінчена, місця вже нема. І я починаю розкладати не просто там газетки, а теки, коробки, десятки кілограмів газет в офісах у друзів, або от останній наклад. Мені один священник через Фейсбук прислав запрошення, я його прийняв, і отець Богдан Пушкар з Німеччини, греко-католицький священник, прислав мені майже 300 кілограмів німецьких газет з Німеччини. Це я вже навіть додому не заносив, я це поклав в Києво-Могилянській академії. Сьогодні у газет бодай якийсь час є, а у газет і навіть у телебачення вижити в цю епоху. Телебачення, звичайно. Це легка розвага для того, щоб зрозуміти, що ми з вами говоримо, не треба докладати ніяких зусиль, навіть йти до кіоска. Відповідно, звичайно, телебачення буде існувати, як герой фільму казав, через 20 років буде одно сплошне телевідення. От дійсно, інтернет і телебачення залишатимуться довго. Час паперової преси, звичайно, закінчується. Щоденні газети реально живим померли вже. От в Криму живе там кілька мільйонів людей. А наклад найпопулярнішої газети Криму, ви самі це знаєте, попри те, що там написано ззаду, це часто 3, 5, 7 тисяч примірників. Тобто це вже це така унікальна вже річ. Так, вона вже не грає тої ролі, коли, як газета, там, не знаю, в нашій юності, там «Комсомольська правда», як аргументи 19-мільйонним накладом. Звичайно, це вже копійки уваги. Відповідно, ми йдемо в інтернет, ви отримуєте питання і новини з інтернету. І викладаємо їх там. Викладаємо. Тобто я з вами так само, я вашу передачу кілька разів дивився саме в інтернеті. Тому, звичайно, час паперової щоденної преси вже закінчився. Так вас називають пресофілом. Якщо не залишиться преса, то і вам збирати буде нічого. Тобто це як колекціонери будуть. Все одно якась паперова преса буде, тому що, очевидно, наприклад, залишиться тижневики ще довший час, будуть місячники, якісь ілюстровані видання. Бо, знаєте, ми все такі тактильні, ми і людину хочемо часто обійняти глянець руками. залишиться, мабуть, І газету гортати так само приємно, хтось любить запах фарби. Тобто це смерть буде така розтягнута в часі. Звичайно, звичайно. І різні сегменти будуть помирати в різний час. В дитинстві я захоплювалася орнітологією. Знаєте, за яким принципом будується гніздо? За яким принципом будується ваше домашнє гніздо? Напевно, один з найважчих. Я нікого такого не чув під час інтерв'ю. Я навіть таке питання не зміг би поставити. Збагнути, Це такий жіночий мозок, знаєте. Значить, у мене прекрасна родина, у мене дружина Тетяна, ми з нею під час навчання в інституті познайомились, але стали зустрічатися через 5 років десь, після закінчення. В гнізді грузинську мову знають? Ви знаєте, я сам птінець, який рано випав з гнізда, я народився в Грузії, а мені було 2 тижні, коли мене звідти вивезли. А повернутися до того гнізда хочете? Я в Грузію їжджу доволі часто. У мене там живе батько. Так стало, що в мене батько живе в Грузії, мама в Америці. Тому, відповідно, в мене нема такої квартири чи дому, куди треба повернутися. Але я постійно в Грузії, я емоційно зберігаю зв'язок. У мене діти носять грузинські імена. Ми навіть спробували старшу доньку віддати в грузинську школу. Але це було дуже важке навантаження, там 6-8 років. Це в Києві? В Києві є така недільна школа, там танці, грузинська мова. На рівні окремих слів, звичайно, вони це Тамара знають. збирає автографи. Колись вона отримала автограф від Юлії Тамара – це Тимошенко. Донька старша, моя донька. Ми ж не забуваємо, що ми все ж таки не втрьох тут, а ти як глядач, вибачте. який має знати, там, про якого табачника. Останнім, запитайте, першим Яку в Тамару, цій да. колекції був автор Юлії Тимошенко, це дуже давно було, років 3 тому, може. А буквально тиждень тому я брав інтерв'ю у Віктора Ющенка, але не Тамара висловила побажання мати такий автограф, а середній син Іларіон. Тому це в них тепер, напевно, буде сімейне. Але насправді це для них... Вони не розуміють політику, як розуміємо, напевно, її ми. Для них це людина, і їхній тато, так би мовити, може про них щось розповісти. Тато, я провідник в цей світ. І, відповідно, вони мені довіряють, і їм цікаві мої співрозмовники. Чи зворушили вашу сім'ю події навколо Юлії Тимошенко? Взагалі ставлення до цього? Ви знаєте, у мене дуже складне ставлення до цього. Звичайно, вона не мала б сидіти тут і зараз.
але вона була не дуже ефективним менеджером уряду, і вона наробила дуже багато помилок. І відповідно, а за помилки ми мусимо розплачувати. Але не ті люди карають, і не за ті помилки. Відповідно, це кара не честива, тому що ті люди, які карають, я думаю, що більше грішники. А такі карателі, як Кірєєв, Вовк, знаєте, це такі малі, вибачте, таке за порівняння, мікроби, які завжди були і будуть, але не вони вирішують. Тобто доля Кірєєва чи судді Вовка, який судив Луценка, вони нещасні люди. Реально, я б не хотів бути, і я не міг би бути на їхньому місці, бо завжди мусиш дивитися, що буде завтра, як на тебе подивляться твої знайомі. Я навіть знаю одну людину, в неї батько народний депутат, в них в родині нема контакту між донькою і батьком. Через політику, тому що, каже, батько, ти мусиш тоді інакше себе вести там. Він каже, розумієш, є такі правила. Ви ще дуже, окрім зараз песимістичних розмов навколо політики в Україні, у вас багато там оптимізму навколо того, що відбувається в Грузії, і у вас є можливість, наприклад, взяти і сказати, тут в цій країні нічого не буде, а от та країна рухається, як кажуть, сингапуризація Грузії, відбувається. Не хочеться взяти заради дітей і поїхати в рідну, з одного боку, країну, тобто нам важче було б це зробити, інтегруватися. Це все одно, що сказати кримським татарам повернутися в Узбекистан, якби він був... Навіть ще важче. Якби він проявляв себе як Сінгапур. Як прогресивна країна, хоча він таким себе не реалізує. Ні, звичайно, я грузин, але мої діти українці, і ми асоційовані, ми любимо українську мову, ми читаємо українські книжки. Для нас це своє, це наше. Якось в блозі ви пропонували дебюрократизувати Україну за грузинською моделлю, взірцем. Як це? Це треба взяти принципи, не брати кроки, а саме принципи. Держави має бути менше. Тобто у нас є величезна кількість структур, які невідомо, що роблять. Якби був нормальний освічений державець, такий правитель, він би мусив викликати і сказати, що ти робиш на роботі. 90% чиновників не зможуть пояснити, що вони роблять. І тому цілими пластами треба це вирізати. Саакашвілі запитав санепідемстанцію, от що ви робите, щоб не було отруєнь? Виявляється, що вони нічого не роблять, вони просто збирають мзду. Відповідно, їх ліквідували. А останнє від Саакашвілі, те, що він в односторонньому порядку відмінив візи росіян. Як це взагалі? Це показує відкритість. Відкритість і свобода це бізнес. Це не бізнес. Це пропагандистський крок, що ми інші. Це дійсно, це швидше, але це теж не зовсім пропаганда. Це відкритість. Тобто відкрита країна, вона сильніша за закриту країну. Хоча вона наразі, рівень зарплат в Грузії нижчий, ніж в Росії. Але проекція, яку вибрала Грузія, вона безперешкодно виведе Грузію в перелік найкращих країн світу. І Україна має за Грузією, як не дивно, піти цим шляхом. Мені дуже подобається те, що відбувається в Грузії. Я кілька разів був, але в Грузії перший крок, це було вигнання всіх міліціонерів старих, даїшників, набрання інших, і коли фінансування їх, збільшення їх зарплат в 10 разів фінансувалося тим же Соросом, давалася допомога. Для 3-мільйонної країни це легко. От тут це теж треба зробити. З одного боку, тут, в цій країні, треба бізнесу дати вільно дихати. З іншого боку, хтось на себе має взяти 12 мільйонів пенсіонерів. Нема такого Соросу і групи Соросів, які профінансують, поки вона почне сама зростати, ця країна. Давайте міф спочатку спростуємо. Ніякий Сорос не фінансував ніяких даїшників. Це міф, так? Це міф. Сорос дав якусь малу частину, може 20% гранту на зарплати державним службовцям. Тобто тих, хто прийшли нові на місце корумпованих чиновників, звичайно, вони мусили отримати. Але водночас вони отримали величезний меч над головою. Тобто будь-який зараз грузинський чиновник, отримуючи, не знаю, 3 тисячі чи $1000, він сидить під 15-річним терміном. Тобто в Грузії нема жодна така нульова толерантність до злочинності. Відповідно, в цьому сенсі економіка запустилась, вона дала гроші на даїшників, а не Сорос. Там були західні гранти і так далі. Але це лише мала, може половина того. Є прекрасна книга «Чому у Грузії вийшло». Там все це заперечується. Тобто я зараз, до речі, займаюся видавництвом цієї книги в Україні. Тому, відповідно, ми прочитаємо, і ви прочитаєте, що це не так. Тобто це був фактор, але не він головний. Головний – це політична воля. Ще один момент. Ви сказали, пенсіонери. 12 мільйонів. Грузія чесно сказала, в пенсійному фонді грошей нема. Тому ми не можемо нести тягар цієї відповідальності, коли ми нібито гарантуємо, але реально не маємо грошей. І тоді вони скасували взагалі пенсійний фонд і сказали, хто не за віком, а за статками є бідним, звичайно, він отримає від держави ту міру, яку потрібен. Якщо гроші залишаться, ми іншим за віком так само доплатимо. Щоб не було ситуації, коли народний депутат, вийшовши на пенсію, має пенсію в 7 тисяч чи в 5 тисяч гривень, а пенсіонер, який просто реально бідний, має
800 гривень, то в Грузії першим отримує доволі великий кавалок той бідний пенсіонер, а політик, який вийшов на пенсію, отримує в останню чергу, бо в нього, наприклад, є квартира там 5-кімнатна, і це враховується. Яку він теж отримав за рахунок держави, так? Яку отримав, ти можеш її продати і, відповідно, за рахунок цього жити. Це дуже, кажуть, нелюдяно, не соціально, але Грузія не може. Вона чесно каже, ми не маємо грошей. В бюджеті на момент приходу їх просто не було, бюджету не було. Тому, відповідно, хтось в політиці має бути чесним. Тобто, це ж можна завжди годувати популістським обіцянками, як Юлія Володимирівна це робила. А ви хочете бути в політиці? Оце такий наш рояль в кущах. Ми тільки що дізналися, що щось таке може бути, так? Ну, я ходив в політику. Я в 2006 році балотувався в парламент за списками блоку «Пора ПРП» на чолі з Віталієм Кличком. І для мене політика – це є одна з сфер людської діяльності, яка ні краща і не гірша. І насправді вона менш, напевно, цікава, ніж журналістика, бо я ваш колега, і мені цікаво розмовляти з іншими людьми. Я це постійно роблю, записую інтерв'ю, розшифровую, друкую, там, роблю сайт і так далі. Але мені здається, от настає час, і він постійний, коли треба щось зробити. І я, в принципі, розглядаю таку можливість піти в Верховну Раду, і це буде, я думаю, по мажоритарному окрузу в Києві, де я живу. На якому окрузі в Києві? Структура округів по Києву ще не дорізана, так би мовити, бо там сидять товариші зі штабу партії регіонів і конструюють округи під себе. Які обіцянки? Навіщо? З чим? Що може зробити, навіть якщо Тетяна Чорновіл там пройде по Львову? Це, до речі, великою мірою під впливом Тетяни. Я дякую вам, що ви це розкрили всій країні, про це доповіли і так далі. Що ви зробите, якщо ви вдвох там? Наталка Соколенко, здається, по Троєщині хоче піти теж на... Є з півдесятка людей і в основному журналістів. Ні, по-перше, не троє. По-перше, 30. Три. В кращому Це випадку. величезна сила. Це, знаєте, як для того, щоб знищити організм, достатньо одного болезнетворного мікробу. Для того, щоб знищити радянську систему, достатньо було прийти в парламент півтора десятки дисидентів і ще кілька десятків нормальних людей в 90-му році. Згадайте, в фракції більшості, яка називалась 239, на чолі з Олександром Морозом, і плюс митрополит Агафангел, 240 насправді. Це була більшість парламенту, але вони прийняли декларацію про суверенітет, окремий футбольний чемпіонат, свою валюту. Бо тоді вони перелякалися. Давайте лякати цю владу. Вони перелякалися в Москві нового союзного договору і всіх цих речей. Це не зовсім так. Звичайно, їх був величезний тиск знизу. Був тиск кримських татар в Криму, був тиск донецьких шахтарів за соціальні питання, не за національну незалежність. Це був там тиск львівської інтелігенції, умовно. Це був тиск вчителів, студентів, до яких я мав належність в той час на Майдані у Києві. І тобто весь цей тиск створював дискомфорт у влади. У них земля починала горіти під ногами. Ніхто не знав, що буде отою іскрою. В Чернігові, наприклад, там Волга перевернулася і ковбаса висипалася з багажника. І це була ковбасна революція. Там знесли першого секретаря обкому тоді. Ніхто не знає, що стане сьогодні оцим порохом, сірником. Тому, відповідно, ми маємо тиснути на владу. І політика це один... Ви були в четвертій студії на останньому цьому марафоні, які журналісти... Я був вже в Криму в цей час. В цей час було в Криму. І от там журналісти, які навіть були модераторами цього марафону, розділилися. Мустафа каже, Мустафа Наєм, журналісти мають робити те, що вони роблять добре. Це ми говоримо про марафон «Української правди». Янукович 2 роки. Це не «Української правди», це марафон журналістів, які транслювали Янукович 2 роки умовно. Мустафа і кілька журналістів були на одному боці. Не треба йти в політику, це змішування понять. Наталка Соколенко, Євгений Хільзон, є там Тетяна Чорновіл, яка набрала участь, але яка як і ви. Вони кажуть, що прийшов час. Так ми не змішаємо ці поняття. Це ніяк не можна, дійсно, це ніяк не пов'язано. Є ж приклади, Андрія Шевченка, Ар'єва, Володя Ар'єв, які стали депутатами. Тут можна говорити про ефективність кожного конкретного з наших колег, але це нічого не означає, тому що ми всі різні, і наше місце роботи, хтось працює в районній газеті, хтось працює на телебаченні, та навіть технології життя різні. Тому, відповідно, я вважаю, що тут не можна узагальнювати. Не треба всім журналістам йти в політику. Не треба журналістам не йти в політику. Ми такі самі громадяни, мають такі самі громадянські права. Якщо в політиці реалізувався Янукович, то я думаю, що в мене є певні здібності не гірші, ніж Януковича. Яка у вас мотивація? Які обіцянки готові виконувати? Я, по-перше, я ще не писав свої виборчої програми, але в мене, знову ж таки, є принципи. Я хочу пояснити людям, що не треба вірити солодкавій лжи.
брехні. Тобто реальна ситуація в країні дуже погана. І її можна врятувати, знаєте, як людина приходить до лікаря, вона може, звичайно, почути, от вам пігулка, йдіть додому. Але вона має почути, що у вас рак. У України давно рак. Ми вже на останній стадії. Ми так, як Грузія, там 8 років тому. Ми реально деградуємо. Подивіться, ці зведення, там, «Українська правда», да? Прокурор там-то, суддя там-то, мажори там-то. Їх не можна покарати. Це система, її треба змінити. А змінити її можна зсередини. Всі ці розмови там про революцію – це брехня. Не буде ніякої революції. Буде або гниття, і ми з вами, там, я поїду в Грузію, да? Ви поїдете ще кудись. Куди ми поїдемо? 25% молоді готові поїхати за можливості. Як тільки ми отримаємо від Євросоюзу безвізовий режим, Всі поїдуть. чверть молоді просто поїде відразу, як це сталося з поляками, югославами колишніми і так далі. Відповідно, не можна цього допустити. Якщо ми хочемо залишити країну Януковичам, дорослим і малим, то ми мусимо поїхати звідси. Але а якщо ні, для воювати. того, щоб зараз перемагати навіть на одному мажоритарнику, треба домовлятися йти окремо самому і на довірі до себе, чи все ж таки от з тим же комітетом опору диктатури, тобто з системною опозицією треба домовлятися? Це безсистемна опозиція, почнемо з того. Це І це взагалі великою мірою не опозиція, це симулятор. Тому що там дуже багато людей, які діють тими самими методами, як і влада. Але це не означає, що... Тобто це виселення, як Віхельзона, і опозиція, і влада, вони всі дискредитували я не себе. проти всіх. От Єхельзон якраз типовий представник руху проти всіх. Я не проти всіх. Я завжди намагаюся раціонально мислити в реальній ситуації. Звичайно, я не буду і не поборюю комітет опору диктатурі, бо це було б дійсно на руку там, владі теперішній. Але я розумію, як громадянин, що ці люди привласнили бренд опозиція, і головне, узгоджена опозиція, єдина опозиція. Це неправильно, це брехня. Бо я вже знаю дуже багато прикладів на конкретних округах, коли люди, бізнесмени, які, і це можна передбачати з 99% певністю, перейдуть за першого дня голосування, там за якогось умовного Литвина, вони збіжать від цієї так званої опозиції. Тому що це люди непринципові, невідомі, які купили собі у Батьківщини, Фронтозмін там, чи інших партій ці право бути опозиційними кандидатами. Цього не можна допустити. Там такі правила діють. Ми даємо гроші за потрапляння в список, а далі ми себе захищаємо так, як ми можемо. А мені подобаються приклади Німеччини, Данії, Норвегії і так далі, Польщі, коли звичайна вчителька може стати вічним депутатом парламенту, бо вона добре працює для громади. Бо іншої роботи у політика, ніж представляти інтереси громади, і не просто бути його голосом, бо іноді темні голоси будуть знизу роздаватись, але й пропонувати шляхи вирішення проблем. Тобто не годувати людину перевареною там, і брехливою їжею, але пропонувати якісь шляхи. А і ваша громада – це хто? Яких би ви захищали? Ну, я би хотів говорити з самодостатніми людьми. Мені б дуже хотілося б сказати, товариші пенсіонери, все буде добре, і я знаю, як це зробити. Я не знаю, як це зробити. Але я знаю, що пенсіонери помруть, якщо люди нашого віку, з вами середнього віку, які заробляють своїм, які платять податки, не покладуть ці податки в пенсійний фонд. Тому треба розвивати людей і давати можливість, які працюють. Тобто не треба, в жодному разі, це жодна культура, по-моєму, в світі не дозволяє. Що треба збрехати спочатку, скажімо, цим незахищеним верствам населення, щоб на їх голосах прийти і робити. Бо якщо апелювати лише до ліберальної частини, її багато... Я її називаю ліберальною. Це нормальні люди. Самодостатні. Це самодостатні люди. Вони можуть бути вчителями, а можуть бути і пенсіонерами. Але вона завжди складає меншість. Ні. Ні? Це не так. Це велика ілюзія. От я дивився, от округ, де я живу, от конкретно де я живу, це округ, де вибирався кілька разів Черновецький. Це округ, там, де оця гречка, це з цього починалася велика гречка. Велика київська гречка, так. Але він ніколи не набрав більше 30% людей. І це було по максимуму, при тому, що він був опозиційний політик, він був від нашої України кандидат. Тобто, відповідно, за умов відсутності конкуренції... Насамперед він був гречаний політик, а не опозиційний. Але, знаєте, все одно не було конкуренції. Йому ніхто не казав, що він, насправді, представник тої бізнес-еліти, яка йде заробити гроші. Тобто, вкладаючи в вас, виборців, пенсіонери, гривню, він заробить на вас 5. От зараз там є такий Лесик Довгий, колишній секретар Київради, який вже цинічно, брехливо, нахабно каже бабусям, я вас люблю, і роздає пайки. Так от цей пайок, він золотий, він кривавий просто. Бо всі гроші, які він вкладає, це гроші у тих самих пенсіонерів. Трошки інакше спробував. Можливо, в Києві це можливо, вибачте, тавтологія. Ми говорили до ефіру про Миколаїв, де ти провів багато часу, звідти тебе дружина. Да? Так, я 7 років там прожив. Так, 7 років ти прожив. І ти казав, що Миколаїв дуже сильно деградував. Да? Інтелектуальна частина Миколаєва здебільшого виїхала звідти, да? До Києва. Ти знайшов би, до кого в Миколаєві апелювати? Чому це питання. Це питання. Тому що є ще от Крим, де ми живемо. Да? Чи бачиш таких людей в Криму? Я не маю морального права оцінювати політичну ситуацію в Криму. Якщо ти в політику йдеш, вже оцінюй. У мене складне ставлення, я скажу чесно. Я розглядаю для себе питання участь в дискусії щодо долі Криму поза Україну.
Тобто я не з тих людей, які от будуть кричати, що Крим з Україною тільки тому, що так написано в Конституції. Це нічого не означає. Це угода. Якщо Крим хоче бути частиною Росії або незалежним суб'єктом, і воля народу є такою, то треба з цим щось робити. Або переконати, показати той дивіденд, який отримає Крим, будучи українським. Так? Мені цікаво, вже хто тебе прокляне після цих слів. Я не хочу нікому подобатись, правда. Я втомився, коли всім хочуть подобатись. Не треба, от Свобода пише, ми зробимо область. А вони передбачають, що буде завтра. От нехай завтра Янукович там зранку прокинеться, відчує себе українським патріотом і перетворить АРК, яка є насправді не національна територіальна автономія, а просто незрозуміла автономія така. Значить, перетворить на область. Що далі буде? Хтось це прораховує? Ніхто не прораховує. Ніхто нікого не чує. Тому я готовий, як громадянин України, почути голос громади Криму, але я впевнений, що Україна швидше стане демократичною країною, ніж Росія. От і саме тому доля Криму... Незважаючи на те, що в Росії зараз такі оптимістичні якісь рухи. Знаєте, перед світанком ніч темніше, а потім ще невідомо, що буде. Тому я не вірю в російську демократію сьогодні. Вчора навіть один дуже шановний чоловік назвав мене русофобом. Я не русофоб. Я просто розумію, що ми ближче до Європи і фізично, і інтелектуально. І у нас є... Інтелектуально? Звичайно. Ми попереду Росії в сенсі наближені до європейських цінностей. В Росії нема своєї Галичини, в Росії нема свого Харкова, в Росії нема свого Києва. От такі, які б формували якийсь порядок денний, не азіатський, такий в поганому смислі цього слова. Тому, відповідно, доля Криму, якщо Крим хоче стати частиною європейської цивілізації в широкому сенсі, як Туреччина стала частиною цієї цивілізації, як Грузія, яка фізично знаходиться в Азії, яка стала, як Ізраїль, який в Азії, але він частина європейської цивілізації. Можна назвати іншим словом, але це люди, які, цивілізації, які більш-менш тяжіють до прогресу. Але якщо ми хочемо стати частиною руського міра, за версією патріарха Кирила чи президента Путіна, то це вибір для мене особисто неприйнятний. І я буду боротися як громадянин проти цього вибору. І в цьому сенсі Крим – це передній край боротьби. Але ви маєте тут сказати, в чому ваша позиція. Я можу лише її почути. Я не можу вплинути, у мене немає ресурсу. Але через історичну правду ми друкуємо регулярно статті про Крим. І ми пишемо різні версії, так би мовити, цієї історії. Достатньо такої критичної, так би мовити, до національного дискурсу, до кримсько-татарських публікацій, які ми вважаємо корисними для нашого читача. Абхазія в Грузії. Абхазія піде на сайті окуповані території. Без виведення військ доля цих територій вирішуватись не може. Поки в Абхазію не будуть повернуті біженці, ніякі референдуми... Вас виселили з квартири і провели референдум 100% проти вас. Звичайно. Це типова ситуація. 300 тисяч людей втекли, а там залишилося 80 тисяч. Чому доля вирішується іншими голосами? Але там на початку ХХ століття абхази складали ще там приблизно половину. От питання як до грузина. В абхазів є право на державність? Звичайно. До речі, в нашій групі, тут на Аспені, була дівчина осетинського походження. І ми багато про це говорили. Звичайно. Тобто, запитайте мене, чи мають право абхази, чи кримські татари право на самовизначення? Звичайно. Але в світі існують десятки тисяч народів. І існує 150 чи до 200 держав. Відповідно, це право, а не правило. Тобто ви маєте право, але можливо для кримсько-татарського народу, щоб зберегтись, є правильним бути в Україні. Що буде через 500 років, я не знаю. Але сьогодні це правильно. Чи можуть, наприклад, кримчаки створити свою державу? Чи мають вони право? Мають. Але чи вони здатні створити цю державу? Просто фактично створити. Думаю, що це питання риторичне. Чи можуть, наприклад, абхази вижити в світі з дуже складною мовою, з дуже малою кількістю населення, в умовах, коли Грузія не залишить, бо на грузинській... можливо, як Андора, яка там асоціована між Іспанією і Францією, можливо, але Іспанія з Францією домовились. А Грузія не може домовитись з Росією, бо Грузія є об'єктом окупації. Я не знаю таких прикладів. Росія має визнати, має змінитися російська влада, і тоді хтось інший, він не скаже, що ми були неправі, але він відкриє кордон. Бо грузин не може в'їхати в Rосію, а росіянин вільно. Російська інвестиція працює в Грузії, грузинська інвестиція не може працювати. Я вже чую політика Вахтанга Кіпіані. На жаль, наш час добіг кінця. Режисери попереджають. У нас в гостях був Вахтанг Кіпіані, журналіст, історик і, як ми розуміємо, людина, яка вже колекціонер, але людина, яка йде в політику. Я громадська активна людина. Може, я не дійду до політики, але я не перестану бути тим, ким я є. Ймовірно, підеш по мажоритарному округу в Києві до Верховної Ради України. Дякую за участь в нашій програмі. Спасибі за запрошення. Глядачам до зустрічі наступної середи.